585-ту річницю від часу першої писемної згадки відзначили мешканці села Березівка Тисманицького району. Святковий концерт зібрав на подвір'ї школи місцевих виконавців, а також запрошених гостей. Березівська громада активно підтримує Пласт, тож жоден захід у селі не обходиться без пластового юнацтва. Березівська земля щедра своїми талантами, і всі вони сьогодні на сцені. Піснями і танцями вітають рідне село з поважною датою. Із Днем села мешканців Березівки привітав також народний депутат України Михайло Довбенко. Та запевнив, що спільними зусиллями легше вирішувати проблеми населеного пункту. Вдалося з державного бюджету значні кошти виділити на середній ремонт дороги. І ми бачимо, як зразу ожило село, як веселіше стало і щасливіше їм. Кожний день постійно якісь є клопоти, є проблеми, але гріє душу те, що ми рішаємо ці проблеми спільно, гріє душу те, що ми бачимо, як можемо вийти з цих проблем. Ми бачимо, що нові нас чекають, і гуртом якось і веселіше, і щасливіше думати про те, що ми їх теж подолаємо. Ініціативність та згуртованість громади відзначила і голова районної ради Тетяна Градюк. Сьогодні від імені голови Тисманської районної державної адміністрації Івана Семенюка, усіх депутатів Тисманської районної ради та від себе особисто я щиро вітаю громаду села Березівка в першу чергу з великим християнським святом, а також з великим світським святом. Це день народження села Березівка. Щиро дякую у цей день депутатам усіх рівнів, представникам громади усіх рівнів за співпрацю. Сьогодні ми побачили, наскільки процвітаючим є село Березівка, наскільки тут єдина громада, наскільки тут єдині представники усіх гілок влади. І цей день є по-особливому святковим та радісним. Під час святкового концерту голова сільської ради Олександр Вара нагородив грамотами мешканців села, які захищають кордони нашої держави. День села в Березівці відзначили не тільки святковим концертом, а й відкрили приміщення соціально-культурного центру. Тут діятимуть адмінприміщення, ФАП, бібліотека тощо. Березівка – село зі славною історією, а творять її люди своєю щоденною працею. Адже єдність громади – це запорука успіху, а спільні зусилля – це розвиток суспільства.